Натомість у промисловому комітеті парламенту переконані, Україні насамперед потрібно розвивати власну економіку і виробництво. Тоді і позичати за кордоном не доведеться. Прикладом успішної підтримки вітчизняної промисловості є підвищення мита на вивезення металобрухту із 30 до 42 євро за тонну і продовження дії закону ще на рік. Це дуже важливо для української металургії, дуже важливо для української промисловості, економіки і кожного громадянина. Тому що від прийняття цього закону залежить стабільність гривні, залежить стримування інфляції, залежить, чи будуть робочі місця в українців. Тому що попередній металургійний закон дозволив зберегти 35 тисяч робочих місць, 1,5 мільярда виручки торгівельному балансі країни. Василь Сефенюк, Олеся Комарницька, Євген Зозуля.